складається впечатлення, що цих людей затримали, тих випустили, ці заробітки, їм голову попробивають і все. Тобто нам на вас сидіть за цілянку? Почему вы выпустили задержанных, которых вот так вот вы на ручках выводили? Я для же них... не знаю, кто. Не, ну так вы узнавайте, узнавайте все. Алло? Вручная память, конечно. Не, ну... Так, ладно, что, подождите, а ну, по закону так и повинно быть. Заява? Нет, корешок. Корешок. А когда уже признают потерпевшим, тогда... Коли? Вручается память. А коли визнається потерпілий? Коли він мусить в єдиний реєстр до досудового розслідування? Дайте КПК. Я не слідую, у мене зараз немає КПК. Нема вас? Правильно, ви не можете це знати, бо у вас нема, ви його не читаєте. А я вам кажу, згідно 55 статті. 55 стаття КПК. Особа визнається потерпілий з моменту подання заяви. А не коли внесеться в ЄРДР. Читаємо закони. І будь-які слідчі дії, допити, пояснення до внесення в ЄРДР є злочин. І так, що пригласіть свого, це 214 стаття, теж КПК, позвіть свого начальника, я за особисто зроблю заяви на вас обох. Ну, нормально буде? Нормально. Ну, як це не нормально? Ну. Читаю, пам'ятки потерпілий, пункт 6. Ви так міленько розпечатуєте, я так крупнію. Пункт 6, що там написано? Ну це вже коли статус потерпілого є в людині. Що вона має право? Я давати пояснення, показання, або відмовитися їх давати. А ви що робите? Ви ж вже пояснення там берете, а в ЄРДР ще не внесено, я так розумію. Бо ви ще, дивіться. А? Слідати сказав, що вже не слідати. Я заява ще не зареєстрована. Ну, хлопці, ну, в ЄРДР вноситься 24 часа. Ні, слідатель може внести в ЄРДР, виїхав на місце завершення преступлення. Прийняв заяву і внести відомості в ЄРДР. Так вона не може зареєструвати, коли вона виїжджає. Вона приїжджає в райвідділок і реєструє. Вносить вже номер ЖЕО, дається талончик. А потім відомості вносяться в ЄРДР. Ну, хлопці, ну починали. Ми ж коли вносили УПК, змінення в новому УПК, вони планували, що видавати відповідальність перед тим групам, слідувателям, либо планшет з виходом в ЄРДР, либо ноутбук з виходом в ЄРДР, які не могли на місці вносити. Так, я її попросив, я заходив до неї, вона каже, внесено в ЄРДР, вона його допитує вже, так? Так це по ньому. Ми побачимо по ньому, чи він вийде з витягом ЄРДР. Дасть вона його чи не дасть? Чи дасть? Ну, вона то дасть зараз пам'ятку потерпілу. Але вона його допитує, в нього нема статусу ще потерпілу. Бо статус потерпілого є, коли дають пам'ятку потерпілу. Розумієте? Ну, я зараз пойду узнав. Ну, тут треба просто кодекс почитати, не треба нічого там узнавати. Я вже дійсно попадаю, самому інтересно. Ну, ми ждемо. Ні, так ви давайте слідчого зараз будемо ще на вас заяву писати. Интересно. И на новую аттестацию, скорее аттестацию у вас. Ой, 18 числа, я думаю, боже, где мне будет этот черный? Ну, вы реально черный шок представляете? Да, мы уже себе. Мы завтра к нему идем на 9:30, я с ним договорилась. Мы завтра к нему идем на 9:30. Да. То есть людей нас сейчас задерживают. Да. Ну, как бы это все намеренно для того, чтобы выпустить, чтобы мы успели взять заяву, чтобы выпустить на подаже. Правильно? Вот, ну, как все бы, правильно. Все да. Правильно. Так и получилось. Вот так работает наша полиция. Вы понимаете, что... Нет, мы не понимаем. Ваши действия вообще не подлежат. Ну, так как давайте начнем с того, что заявителей очень много. Вы пришли тогда, когда я принимал заявление уже. Это во-первых. Но мы вас стояли и ждали. Ну так а что я сделаю, если до этого... А почему вы не по правильной форме? Вот вы сейчас начали принимать заявление вообще... Что? Ну вам сейчас рассказали, как должно приниматься заявление. Вы сейчас принимали его неверно. Нас привели сюда двоих, потому что мы не знаем, как это делается. Вы сделали так, как вам удобно, а не так, как это по закону. Я принял заявление. И вот принесли зарегистрацию. После того, когда мы после того, как прорвались, блин, простите меня, и продержали вы девочек 2 часа. Я порезал. Дивіться, нас не пускали сюди, тут зараз нічих дій ніяких не проходить. Ви ці заяви взагалі повинні приймати нанизу. Нанизу, а не розводити всіх по кабінетах і правильно чоловік якби хвилюється за дружину, ну заяву заповнить, ні, там понаписувати, це 10-15 минут.
даже з реєстрації вже, і все, людина свободна. Призначається, вноситься реєстр, призначається слідчий, слідчий визиває на допити, там, слідчі дії. Ну ви навіть пам'ятки не видали. Воно в першу чергу повинно у вас на столі лежати. І роз'яснювати. Якого поміняєте статус? 325. Пойдемте. Потому что там Степан Васильевич отдохнул. Там ему уже тоже плохо от этого всего. Сейчас он назад. До гадания было, а пока что написал. Он уже сам не написал. Он не написал, что мне установили, куртку порвали. На самом деле, ну надо подивиться, есть ли это. Если она допытывает или внесена в ЄРДР, тобто вона в 325-му, да. То якщо вона допитує, то це слідчі дії. А якщо в ЄРДР не внесено, то це фігня. Тільки на грамоту. Той сидить вже на ноутбуці і звучить. Він каже, спеціально всіх по кімнатах розділили, тому що...